Святослав, це от та історія. Ми знаходимося у Львові в цьому місці, де ну, дуже чітко помітно, що от, ця схема, що в Україні є мирні міста, вона от взагалі не працює. Це вулиця Стрийська, цей будинок, який потрапило. На жаль, тут загинули мирні люди. Ти повернувся до Львова, який живе у час війни, з міста і місць, де ця війна, напевно, відчувала ще більше. Ну, зараз можна без перебільшення сказати, що війна не стосується міста, а це війна всієї країни. От, тому, на жаль, війна відчувається всюди, і поки ми не переможемо, поки ми її не закінчимо, то це відчуття не пропаде в жодному місці України. От, звичайно, що в Маріуполі було набагато гучніше, набагато нищівніше. В полоні була можливість зрозуміти, наскільки ці люди антиукраїнські, антисоціальні, антицивілізовані. Так, що насправді це війна не Росія-Україна, це війна Росія і весь цивілізований світ. Як ви сприйняли цей момент, коли прилетіли сюди, у Львові, тому що ви вже тоді перебували тут, вже повернулися з полону. Як це сприймалось ось тут, в місті, де ви народилися, жили? Ну, звичайно, що з жахом, тому що кожен перельот і кожна така подія, ну, це трагедія. Трагедія для всієї країни, і ну, мені було, скажімо, дуже сумно і ненависно водночас. Що таке трапляється в моєму рідному місті, ну, я собі ніколи в житті подумати не міг. Тобто, що до Львова будуть прилітати ракети, і що це буде не просто війна, подібна на війну, а це буде терор і геноцид, коли будуть за тисячу кілометрів від фронту гинути цивільні люди внаслідок саме російського терору. Ну, ви сказали, коли ви були в полоні, що ви зрозуміли, що нам тут обережно треба все обійти. А, бо ми, так я забіжу наперед, йдемо в майбутню нову студію нашого телеканалу, яка також постраждала від цього ракетного удару. Ми про це там раніше намагалися не говорити. Але ви сказали про що, що будучи в полоні, ви зрозуміли, що це просто не люди, люди, які проти будь-яких людських цінностей. Якщо у Львові, на жаль, що таке стається, але це не так багато таких будинків, а Маріуполь, мабуть, більша частина Маріуполя складається от з таких будинків. Чому вони нищать не лише військову інфраструктуру, а взагалі життя? На жаль, ну, життя нищать. Не хочу, щоб цього життя не було. Ну, Маріуполь, він весь так виглядає, абсолютно. Тобто навіть не більше, а половина, а взагалі. Тому що вони терористи. Вони роблять терор, і у них техніка випаленої землі. Тобто вони називають себе освободітелями, та, які звільняють український життя. Народ від, та, від нацизму, а в результаті звільняють український народ від життя нормального, цивілізованого. І їхні методи тільки такі. Тобто, як вони їх використовували в часи визвольної війни 20-х років, як вони використовували їх під час Другої світової війни, і вони їх використовують зараз. Тобто, ми розуміємо, що ми не воюємо з новим ворогом, так? Ми воюємо з ворогом, з яким нам доводилось через геополітичну ситуацію стикатись весь час, і без перебільшення ми кров'ю вигризаємо кожен кусок своєї незалежності, кожен кусок своєї землі протягом століть. Я зараз стою, дивлюся на уламки від ракет, ми тут знайшли їх, так? І оце треба зрозуміти, мені здається, от важливо, ви як людина, яка завжди була в цьому націоналістичному руці, можна тут дивитися навіть мікросхеми, які вони вже зроблені, цей чорний імпорт, не чорний імпорт, як росіяни дістають цю всю історію. Ми маємо бачити це, і мені здається, а от ви також прокоментуєте, і розумієте, що яку ми взагалі помилку робили в тих 90-х роках, чи там в час Радянського Союзу, коли ми намагалися, ну, якась частина українського суспільства намагалася робити вигляд, що з москалями ми можемо жити в якомусь мирі, в якійсь теоретичній дружбі. От чим ця дружба закінчується. Це дуже все просто. 10 загиблих, які якраз тут на в цьому будинку посеред ночі люди спали, хто не встиг спуститися в укриття, той поплатився своїм життям. І ну, це реалії ось такі вони. Наша влада з 90-х років не хотіла бути сильною. Так, і не хотіла робити сильний народ і державу, а пробувати бавитись в мир. От, ні для кого не секрет з нормальних, адекватних людей, так, що навіть в світі рахується тільки з сильними. Сильними і з тими, хто завжди готовий до таких от навіть найтрагічніших, найнеочікуваніших поворотів. Тому
з 90-х років, на жаль, до, по суті, майже до 2014-го ми цей момент не просто прогавили. За цей момент знищували армію, знищували національну ідентичність. Не застосовували, не використовували і не сприяли тому, щоб були національні інформаційні програми, де б була українізація, де б було звеличення культу, скажімо, сили держави. Так, що ми держава мирна, але насправді для того, щоб забезпечити собі мир і іншим там сусідам, які нам дорогі, ми повинні бути сильні, тому що слабкі миру собі забезпечити не можуть. От, і цей момент, кажу, був прогавлений, і навпаки. Поки цим потрібно було займатися, хтось крав, дерибанив армію, дерибанив всі державні надбання в плані величезного потенціалу військово-промислового комплексу. Я вже не говорю про віддачу там зброї, ядерної зброї, ракет, які зараз на нас і летять. Тільки в 2014 році, після Революції Гідності, воно якось почало рухатись в кращому напрямку, але все одно не так, як би повинно було бути, тому що навіть якщо б в 2014 році почали застосовувати ті речі, про які ми говоримо, то я думаю, що в 2022 році цього б не трапилось, що ніхто б не ризикнув, якщо б ми агресивно відповіли і, можливо, не зразу, але трошки згодом показали би зуби і довели би армію до нормального стану, навели би лад всередині всякими московськими патріархатами, проросійськими силами і так далі, які нас розвалюють просто роками, то ніхто б сюди не сунувся. Це, Слава, те запитання, яке я хочу задати, і яке ми будемо продовжувати, коли зайдемо вже в студію. Якщо говорити станом на серпень 2023 року, на якому зараз етапі ця війна російсько-українська, тому що вони на нас напали, перебуває? На вашу думку, якщо можна щось коротко, а далі продовжимо більш розгорнутіше. Ми, скажімо так, почали шлях до перемоги. Перший етап – це був шок, так, і самоорганізація, об'єднання і вникнення в ситуацію, що взагалі трапиться. Другий крок – це була стабілізація. І третій – це якраз початок відбиття. Тобто це коли визволили Київщину, визволили Харківщину, потім визволили Херсон. І зараз важко, але ми продовжуємо перемагати і забирати своє. Тому ми плавно, впевнено рухаємось до того, щоб знову відновити свої кордони, ті, які були. Наскільки часу воно затягнеться, сказати важко. Так. Давайте заходимо в, як Наталя сказала, що це наша студія майбутнє, це приміщення, в якій ця студія, очевидно, мала швидше почати роботу, але маємо те, що маємо, заходимо. Це приміщення майбутньої студії телеканалу НТА, проєкту «Говорить Великий Львів». Воно би вже могло працювати, але, як бачите, оцей приліт. Ми тільки починали заїжджати, планували робити ремонт, мусили зараз призупинитися. Зараз вже готуємося до того, щоб відновити роботи, тому що, знаєте, без зайвого цього пафосу. Треба працювати. Прилетіло, будемо безпечнішими, безпечніше себе поводити, будемо ховатися. Розпочнімо тут нашу розмову. Мені здається, що українці мають знати своїх героїв і мають розуміти їхню мотивацію, чому вони вчиняють так чи інакше, чому готові йти реально на смерть, на те, щоб захищати кордони нашої держави, наш мир. Святослава, розкажіть, де ви народилися, де ви росли, яким було ваше дитинство? Я народився у Львові, ріс на Рясному. Дитинство звичайного львів'янина. Мама в мене була вчителька, Мама в мене є вчителька. І відповідно я навчався в школі, де мама вчителює, в Рясні Руській. Сім'я у мене завжди була таких націоналістичних поглядів. Батьки були в молодості в різних організаціях. І ріс я в такому сприятливому середовищі для того, щоб в цьому розвиватись. Так? І згодом вже десь в класі 10-11 і сам почав приєднуватись до різних організацій, таких патріотичних, громадських, для того, щоб себе в цьому реалізовувати сам. Тобто мене до цього ніхто ціленапрямо не направляв. Мені самому подобались там певні рухи. Я якось такі люди якось знаходяться між собою. Так, я знайшовся з тими людьми, з якими мав знайтися. Вони знайшли зі мною разом. Найперша організація це було студентське братство імені Степана Бандери.
от, яке було, мало, скажімо, таку свою столицю в Дублянах, так, але в нас там був якийсь осередок в Рясному, був у Львові. Ми займалися такими патріотичними акціями, виховання молоді, таборами, тереновими іграми, от таким. От, згодом вже в університеті я був в студентському самоврядуванні, підтримував зв'язок теж з багатьма різними організаціями. В 2015 році приєднався до цивільного корпусу «Азов», який тоді якраз виникав по всій країні. Згодом я став національним корпусом. У Львові я був керівником штабу національного корпусу там, до 2019 року. От. І в кінці 2019 року нарешті збулась моя мрія, і мені вийшло тут закінчити справи і розпочати службу в полку «Азов» на той момент. Тобто в полк «Азов» я прийшов на початку 2020 року, пройшовши базовий курс бойової підготовки, пройшовши відбір важкий, вибрав для себе спеціальність артилериста, от, і потрапив вже на той момент один з найелітніших підрозділів в країні. Ви тоді розуміли, до чого все йде в 2020 році? І я просто пам'ятаю, як от якраз 2016-й ми активно розвивали телеканал НТА, і ви тоді приходили до нас до студії, ми говорили про те, що відбувається в нашому місті. Тобто десь якась несправедливість ваша організація брала в цьому участь, і ви активно тоді брали участь в громадському житті. Ну, відчуття великого конфлікту було завжди. Тобто ще навіть до 2014 року, тому що, кажу, не було відчуття того, що ми стаємо сильні як держава на геополітичній арені, ще й знаходячи в такому геополітичному складному положенні от завжди всю свою історію. Через те якось завжди хотілося робити військові вишколи, там, цікавитись ТТХ зброї, там, бавитись в якісь тернові силові ігри, так, і проводити різні уроки мужності, де там вже згодом після 2014 року вчити там молодих людей поводитись зі зброєю і взагалі цікавитись от оборонними формуваннями, так, такими силовими, і взагалі, щоб у них виховувався такий бойовий характер. От, тому відчуття великого конфлікту було завжди. Але по правді скажу, що до останнього моменту, от вже до ранку 24 числа, я до кінця не міг собі уявити, що буде аж так. Тобто, що це буде такий удар. Ми собі між собою, між хлопцями розглядали різні варіанти. Тобто загострення в східній частині, можливий захід там якийсь з півдня. От, але так, щоб російські танки їздили по окраїнах Києва, так, щоб нас замкнули менше, ніж за тиждень в Маріуполі, взагалі там наглухо в 120-кілометровому оточенні, і що сотні ракет будуть летіти абсолютно всі точки України, і вся країна повністю зануриться в жахливу кровопролитну війну, ну, ми собі такого уявити не могли. Хоча вже потім, коли от в камерах Донецького СІЗО ми кожен згадував свій якийсь бойовий шлях, і Маріуполь, і саму підготовку, ми розуміли, що десь ця підготовка і цей важкий відбір, який ми проходили в Азові, ще раніше, до початку повномасштабної війни, який завжди був жорсткий, так, він десь все-таки базово нас до цього підготував, тому що там були певні обмеження по їжі, там були дисциплінарні там моменти. Там ти не просто мав щось трохи навчитися і бути спортивним хлопцем, так? Ти мав собі виховати і проявити характер. Тому що саме характер на війні і в складних життєвих ситуаціях, він найбільше впливає на твої дії і, скажімо, дає тобі зрозуміти, чи ти одиниця, чи ти нуль. А ось цей позивний «Хоробрий», він коли у вас з'явився? Позивний «Хоробрий» з'явився у мене ще на початку 2014 року на Майдані. От, коли була остання от облога Майдану, коли вже захопили Жовтневий палац і останні-останні дні, ми з хлопцями, якраз коли горіли профспілки, ми з хлопцями приїхали на Майдан і зразу там линули на передні рубежі, там, де біля Кия, Щека і Хорива. От, і була там одна вилазка, на яку треба було піти. Деталі розказувати не буду. І ви от, пішли. Так, і я своєю групою пішов, і якось після того ми повернулись. Ті, хто нас до цього запросив, так, вони далі питались, кого як звати. Це вони кажуть: о, Святослав, о, будеш хоробрим. Я кажу: ну, клас, підходить. От, і з того часу, вже майже 10 років, воно зі мною так і є, і не дає права уступитися і зрадити свого псевдо. От ви сказали, що навіть вже в полоні, де швидше зрозуміли, що все було не намарно, ця підготовка, цей жорсткий відбір до Азову, і
та ідеологія, яку він сповідував, вона дуже допомогла. Мені завжди цікаво, особливо якщо там вернутися в 14-й рік і в 10-й рік, коли ця українська армія, ну, скажімо так, була значно слабшою, ніж вона є зараз, та? І там не знаходились такі ідеологи цього процесу. Хто і чому ці ідеологи виникли в Азові, в Національному корпусі? Звідки ці люди взялися, які збудували цю систему, цю схему, яка справді допомогла в тому числі ту саму Азовсталь боронити? Скільки часу, що Україна, можливо, саме тоді виграла ті важливі місяці та тижні для переозброєння, щоб зібратися силами і давати ще більш гідну відсіч росіянам? Ці, скажімо, кадри, люди, вони взялись, по суті, з самих простих, звичайних, вуличних, націоналістичних і патріотичних рухів. Тобто це самого, не були кадрові військові, які там, ну, скажу, з високими посадами, чинами та званнями. Маловідомий факт, основою Азову був Чорний корпус, до того, як офіційно Азов називався Азовом, як батальйоном МВС. В той момент в Чорний корпус входило 56 людей, які от їхали якраз з Києва на Бердянськ в чорній формі, тренувались в харківських лісах, мали перші бої на Римарській в Харкові, так? І з цих 56 людей тільки двоє людей проходило строкову службу в армії. Тобто всі інші відношення до армії не мали взагалі, але от те, про що я говорив, що всі завжди всередині розуміли, навіть тому що основа все-таки з Харкова була, так, Андрій Білецький був з Харкова і багато хлопців було саме звідти. І, по суті, всі Україні, всі от молоді, вже, грубо кажучи, нового покоління, в цих рухах всі тяжіли до військової справи, тому що навіть ще до Революції Гідності розуміли, що щось та й трапиться. Що мирно, що нас або розвалять, так, або ми будемо вигризати свою, продовжувати вигризати свою незалежність. Через те всі цікавились військовою справою, завжди проводили вишколи, походи, табори, і всі країни між собою комунікували. Та сама історія була у фанатів, так, тому що там зразу згодом, як Азов почав розширятись, велику кількість особового складу і командирського складу займали саме вихідці з фанатського руху зі всієї України, з Луганська, з Харкова, з Києва, зі Львова. Тому що це теж були люди, які були лідерами в молодіжних середовищах, які були націоналістами, там, патріотами, які не боялися з кимось побитись, не боялись проявити силу, так, які тренувались, мали характер і, скажімо, виховувались з великим бажанням і відчуттям волі. І саме ці люди через ті обставини, які склалися в 2014 році, їм вистачило хисту, їм вистачило натхнення, і вони взяли за цю військову справу, не дуже ефективно проявили себе в боях, і найголовніше, що не зупинились, так? Тому що Азов весь час, починаючи з дня його створення, він весь час ріс в кількості і в десятки разів ріс в якості. І завжди було дивно до початку повномасштабної війни, що на той момент влада, замість того, щоб нам допомагати і розвивати нашу структуру, тому що ми задавали темп. Ми був першим підрозділом в Україні, який перейшов на натовські стандарти по факту, не по документах, тобто по факту за управлінням, за організаціями штабів, за комунікацією, за різними там тактичними діями, за формування лінійних підрозділів. Це було проведено якісно, ефективно, і найголовніше, що там, ну, внутрішня робота сама. Ми самі шукали інструкторів, ми самі читали підручники, статути натовських військ, там сухопутних, морських піхотинців, люди самі вчились. Зробили в 2015 році сержантську школу, яка почала випускати на той момент в Азові вже, ну, якісних сержантів, реально натовського стандарту. Замість того, щоб нам допомагати, нас через російську пропаганду і, відповідно, російські клешні в українській владі, які були до того моменту, нас навпаки кинули під внутрішні санкції. Не давали іноземного озброєння, не залучали до міжнародних навчань, не давали інструкторів, які приїжджали з військ НАТО, де б ми могли ще більше це розвивати і взагалі задавати темп не тільки в себе в підрозділі і там в нашій організації, нашої орбіти, так? А могли б задавати темп для всієї армії. Скажемо відверто, що вас боялися.
якоюсь мірою. Казали, що ну там щось, от наша та внутрішня армія, є Азов, це ж може бути навіть небезпечно. А направду, те, про що ви зараз кажете, то ну, наша армія вся переходить на натівські стандарти, і ми кажемо, що по факту вони зараз саме вміють те, чого не вміли раніше, а могли б готуватися, а не вже пожинати. Може, я невеликий секрет розкрию, не знаю, говорили ми, не говорили. От цей логотип, який ви бачите зараз в куті екрану каналу НТА, ну, скажімо так, в нас, в принципі, стилістика логотипу полку Азов надихнула. Та? Тобто там можна знайти схожі елементи. Буква Н, так. Та, вона, але я не... Я про інше, так? Тобто це було, на наш погляд, ми розуміли, що ця стилістика є оцею стильною націоналістичною стилістикою, якої, на наш погляд, можливо, навіть і досі бракує в Україні. Так? Тобто оці принти, в яких би мали ходити всі українці, є зараз більше, але я про що хотів сказати, в нас навіть національні телевізійні регулятори перепитувалися, а вас все норм з вашим логотипом, а що за кольори? Ну, а вам не здається, що ви трошки цей перебрали? Зараз це вже так, знаєте, з посмішкою згадується, але ми говоримо про 19-й рік, 2019 рік. Оце про те, що Наталя каже, що десь в деяких регіонах полк Азов викликав в когось такий страх. Ну, це добре, що в росіян викликає страх. Це класно. Ну, все змінилося в лютому 2022 року.